Чоловіки викурюють близько 17 цигарок на день, жінки – 11. Придбати їх можна на кожному кроці, а ось чи легальні вони? Ліцензія дійсна до 28.07.2017. Ну, я зрозумів, така ліцензія, ви не маєте права так говорити. На справжніх цигарках обов'язково є акцизна марка та вказана вартість. Ліцензія на продаж повинна бути у кожного підприємця. А що по факту? Знімати не треба. Я дайте, я подивлюся. Кожна людина... Знімати не треба. Пальці, жіночка, ви що робите? Про продаж тютюну без ліцензії та акцизу дивіться у вівторок, 23 січня о 20:30 у проєкті «Міський контроль».